Доброго ранку. Сьогодні мама вдома. Чи надовго, чи ні, але сьогодні вдома. Мають діти виступати в школі, треба сьогодні платячко і ланці приготувати. Я, на жаль, на святі не буду. Мало бути свято сьогодні, я мала бути, але переміняли за 2 дні до виступу, не знаю, в чому причина. Ну, я на святі в дітей своїх не буду, бо їду. Теж по важливих дуже справах. Я мала бути на святі, все було підлаштовано під те, щоб я була на святі. Але тут за 2 дні до виступу керівництво школи поміняло дату, не знаю. Ну, коротше, це таке. Таке чи не таке, піде бабуся, піде Максимчик з дітьми. Я приготую все, що треба, але сьогодні вдома. Сьогодні вдома маю поїхати у район, ще по справах. Буду збиратися у дорогу їхати. Теж маю їхати. Коротше, в мене цей місяць поки що у роз'їздах. Вчора читала повідомлення в Директ, ви писали там. Ну, такі, знаєте, цікаві запитання. Ну, просто не знаю. Починається з того, що у вас реклама. Ну, да, пишу. Це реклама, це моя робота. Так, далі. Я не знаю, що робити, думати, як. Ви знаєте, в Тік-Току таке пишуть, що ви блокуєте людей, далі не спілкуєтеся з людьми в селі. І що там ще було? А, ваш чоловік дуже гулящий, ходить, не хочеться це вірити. Я не знаю, ви читаєте, хто пише, є люди, які просто мене не знають. Блокую, не з села людей, блокую, які пишуть мені хейт. Дуже багато пишуть. І неодноразово, а стабільно тих я блокую, на то є певна причина. Ну, вас же я ж не заблокувала, ви зі мною. Це є моє повне право. За чоловіка не знаю, а ну, якщо ви знаєте. Знаєте, так начитуюся тих всяких таких коментарів, мені просто, знаєте, піднімає настрій. Люди самі щось пишуть, одні пишуть, другі читають тік-току і приносять мені в інстаграм, чи я читаю, що там у тік-току ви пишете. Майже не читаю, дівчата, хочу сказати, тому що мене то не цікавить. Моя сім'я тут, мій чоловік тут, і хто знає краще його, як я, так? Напевно, ніхто. Але ті люди, які пишуть, їх взагалі не знаю, ніколи не знала. Ну, це у кожного є. Когось люблять, когось не люблять. Ну, я ж не 100-доларова купюра, що мене мають всі любити. Я Оксана Школа, хто зі мною, той зі мною. Тих я люблю, поважаю, ціную, ви самі найкращі. Собі зроблю такий свій чайочок, коктейль, не знаю, клітковина, мультибрейн. Я на нього кажу коктейльчик такий мій. Одна столова ложечка, я його п'ю один раз у день. Я вже без цього мультибрейну і без зелен пророщених просто не уявляю вже як це. Тому що мені воно настільки, особливо як я їду, то харчувалася нормально, то не харчувалася, то поїла що є, і воно ось так зараз воно мені зіб'є все. Цей капучинато. І, коротше, нема порядку, як то кажу. Знаєте, ці дороги, то піца, то це, то їла, то не їла, то встигла, то не встигла. І постійно якась важкість у животі. Приїхаю додому і обов'язково. Або зерна, або мультібрейн. Я собі чередую, коли то. Собі зробила, випила і ніяких проблем взагалі немає. На смак дуже і дуже приємний. У цьому ось такому пребіотику, клітковині, тут все. Зерна, ягоди, рослини, коротше, все у гарно. Таке насіння, як насіння льону. Це все тут поєднано у одному. Це класний мультибренд. Що воно робить? Воно полегшує кишечник ваш, ви відчуваєте легкість, виводить токсини з організму. І саме головне, що очищає наш організм, тому що і волосся гарно, як я завжди кажу, і нігті ростуть, тому що треба організм підтримувати зсередини, очистити його, і тоді буде гарно, і здоров'я буде, і волосся буде гарно рости, нігті, шкіра, особливо шкіра гарно. Також апетит. Що мені подобається, от ви питаєте, похудала, як утримати все на тій вазі. Ось цей мультибрейн мені допомагає, тому що ви очищаєте кишечник, нормалізує вам апетит, тому з цим проблем ніяких немає.
цистерна, улюблені, вони завжди зо мною. Немає такого, щоб вони їх у мене не було їх вдома. Я навіть знайомим давала, питала: Оксана, в тебе є дезерна? Є, кажуть, запечатана упаковочка, я вам дам. Тому що це саме такий практичний, ефективний засіб. Хто не пробував, будь ласка, спробуйте. Вони є більші пачечки, менші пачечки, і травлення нормалізує, і обмінні процеси, серцево-судинна система, тому що як ми маємо жиріння, відповідно, і серце все дуже класно очищається на зернах, абсолютно на зернах. Тут є і ягоди, і рослини є, і зерна також тут. Це комбінований, це зерн. Що хочу сказати, що ці всі засоби я придбала у Але. Алла терапевт, вона дуже знає все, проконсультувати, пояснити, підібрати індивідуально до вас. Ви можете звернутися до неї, це все замовити. Якщо ви замовляєте цих два засоби, вам плюс такий капучинатор буде у подаруночок. Це від Але для вас. Тому пишіть, заходіть на це посилання. Згадав з Ілоночкою, каже, ми хочемо гранолу. Де та гранола? Я замовила нову, тому що там ще діє знижка. І взяла такі, як ми вже їли, перевірені два смаки. Взяла фраголіну, взяла і бананові брауні. Бананові брауні — це тут шоколади, краплиночка є така. Ці банани кусочками дуже гарні. Це діти мої люблять. Одно любить такі, одно таке я взяла. І ще цього разу взяла такий кранчик. Подивіться, які вони гарні. Смачні. Ці можна їсти будь-чим. Навіть так просто можна їсти. Ось це таке, що поновили собі зараз. Тільки наклала всього на стіл, але йде гранола. Сашуля взагалі її обожнює. І рано, і в школи приходить їсти. Будь-коли це у Сашулі. Це дуже класно, тому що це йде сніданок. Коли маєте часу приготування, такі легенькі, можна кинули собі в йогурт чи так, поїли. Там ідуть гарні такі пластівці сушені. Фрукти, шоколад, ну одним словом, це смакотіще. І корисно, і смачно. Це все, що у тебе шоколадне, так? Да? Шоколад, бананові брауні. Ага. А у Ілонки що тут? Фраголіно. Фраголіно, понятно. Смачна Ілонка? Дуже. Дуже. Смачного вам. Дякую. І горішки, дівчата, тут є. Дуже люблю. Є і різні смаки з лісовими горішками, будь-які. А це такий, хочу показати вам кранчик. Їх можна і з кавою, і з молоком, і просто на перекус. Це такі низькокалорійні, не переживайте, вам не пошкодить. І будете їсти смаком, смачненьке, солоденьке, і не шкідливе, і не жирне. Бо всі переживають, щоб не було багато калорій. Ні, це саме для вас. Що хочу сказати, що зараз діє акція, завтра ще, від сьогодні до завтра, 22 грудня, ще діє акція. Увесь товар можете в магазинчику придбати за знижкою мінус 20%. Оці я граноли придбала по такій знижці. Тому заходіть в магазинчик, пишіть, запасайтеся, бо скоро Новий рік. Треба щось і таке їсти, і легеньке, і це діти на канікулах, тому вже замовили завтрашнього дня на канікулах, то вже замовили мені гранолу. Каже, мама, щоб була вдома. Кажу, обов'язково.